де мобілізація після 18 місяців служби? Де мобілізація після 18 місяців служби? На сьогоднішній акції, як і на двох попередніх, не було організатора. Відбувалось зібрання в середмісті Хмельницького біля кінотеатру Шевченка. Учасниці дружини військовослужбовців з Хмельниччини об'єднались через соцмережі. Учасниця акції Тетяна Кадобна розповідає, її чоловік на службі з першого дня повномасштабної війни. Мені це болить. Моя дитина росте без тата вже другий рік. Дитині було 3 роки, як чоловік пішов, зараз їй 29 грудня буде 5. Дитина навіть на день народження тата не може побачити. Чоловік Юлії Шевчук служить з квітня минулого року. Жінка говорить, вірить, що після розголосу учасниці акції зможуть досягти бажаного результату – демобілізації військових після 18 місяців служби. Після того, як почався розголос великий, то мій чоловік більше почав вже все в це вірити. І він радий, що пішли хоча б якісь зміни. Учасниці акції вже втретє підписали звернення до центральної влади, аби прийняли законопроєкт, в якому йдеться про демобілізацію військовослужбовців після 18 місяців служби. Таке зібрання відбулось сьогодні також в столиці та декількох містах України. Нагадаю, перша акція на підтримку демобілізації у Хмельницькому відбулась 27 жовтня на Майдані Незалежності. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.